Всім привіт! Мене звати Артем, і ви на каналі DevOps 01. На У наших попередніх відео ми познайомилися з таким поняттям, як AWS CDK, навчилися будувати власний конструкт та паблішити його в PyPy репозиторії. Якщо ви не дивились це відео, то плейлист буде десь по посиланню вгорі. Сьогодні я пропоную рухатись далі і побудувати автоматизацію, а саме, Continuous Integration, щоб ми кожного разу автоматично паблішили. Новий пакет в пайпай репозиторії кожного разу, коли ми робимо новий реліз в Гітхабі. Давайте починати. І почати, як завжди, я пропоную з розбіру терміну, а саме Continuous Integration. Сам по собі, Continuous Integration, або скорочено CI, є ключовою практикою в сучасній розробці програмного забезпечення. Яка спрямована на забезпечення більшої якості коду, стабільності та швидкості випуску нових версій? Сама суть Integration полягає в тому, що девелопери постійно роблять коміти в відповідні бранчі. Тобто, якщо це розробка якогось нового функціоналу, це може бути фіча бранч. Після цього як робота по фічі завершена, то фіча бренч мержиться або зливається в девелопер. Бренчу або девелоп. І після того вже протестований код із гілки девелоп може попадати в мейн, тобто в головну бранчу, де повинен зберігатися код для деплойменту в продакшн. Також Continuous Integration полягає у постійній перевірці коду на якість, тобто на кожну активність гід. через вебхуки ми можемо будувати автоматизацію, от, яка у нас буде запускати перевірку коду. З точки зору синтаксису, з точки перевірки стандартів розробки для тої чи іншої мови програмування, використовуючи такі інструменти, наприклад, як От, І також це про автоматичне збирання коду та паблішинг його у якийсь артефакт-репозиторії. Наприклад, це може бути артефактори, це може бути GitHub, от, може бути якісь інший, наприклад, GitLab. Рухаємось далі. Перед тим, як будувати саме автоматизацію Continuous Integration для нашого конструкту, тобто репозиторії з кодом в Гітхабі, який буде зберігати код конструктора, який ми паблішили у попередньому відео, ми спочатку повинні вибудувати флоу, по якому ми будемо рухатись. Тобто, спочатку у нас є репозиторій, який називається ВСД От У цьому репозиторії ми створили дві головні гілки, тобто це Main бранча і Develop бренча. От, о, у нашому випадку розробники вони будуть пушити новий код, тобто нові версії нашого констракту у Develop-бранчу. І також вони будуть робити спеціальні коміти, як анотовані е, теги у гіт От, Після того ми будемо на основі цих тегів робити новий реліз в От, І далі у нас повинна бути автоматизація. Побудована з використанням GitHub Action CI, яка буде у нас реагувати на кожен новий реліз, тобто не на кожен новий коміт у відповідній бранчі, а коли ми будемо створювати саме новий пакет з релізом на GitHub. От. І як це буде виглядати? GitHub Action CI у нас буде після реагування з допомогою вебхука на новий реліз, він буде запускати новий раннер, тобто контейнер, в якому буде у нас. Відбуватися процес збирання та аплодінгу пакета в PyPy репозиторій. Тобто, у цей руннер ми будемо інжектити секрети, тобто ми в репозиторії GitHub Action CI повинні налаштувати спеціальний секрет, який буде зберігати API токен до нашого PyPy репозиторію. От. Тобто Ми інжектуємо потім цей секрет. Після того ми завантажуємо код тегу, на який ми зробили реліз. От після того у нас повинна бути деяка автоматизація, яка зробить у нас збірку пакету, та його паблішинг у PayPi репозиторії. Тобто, все те, що ми робили на попередньому відео руками, тепер ми хочемо, щоб у нас автоматично відбувалося на кожен новий реліз у наш Гітхаб репозиторії. Рухаємось далі. Ось у нас є репозиторій, AWS cdk і Констракт, який знаходиться в моїй організації DevOps Також ми маємо дві бранчі. Маємо мейн-бранчу, тобто дефолтна бранча, і девелоп-бранча, яка створена на основі смейна, для того, щоб ми потім могли робити пул-реквести з девелопа в мейн. От далі ми повинні в налаштуваннях репозиторію в Secrets and Variables, в Actions створити репозиторій Secrets, який буде у нас мати назву PayPay API токен, в який ми помістимо API токен, який ми попередньо створили на PyPy репозиторії. От, після того ми повинні створити Publish Workflow, тобто в термінології GitHub Actions ми можемо створювати workflows, тобто якісь автоматизовані end-to-end -end процеси, от, які у нас е створюються з допомогою е YAML Markup Language. От, е і, як ми можемо побачити, тобто у нас буде один workflow, який буде називатися Publish YAML. От, ми можемо створити йому якесь ім'я, яке ми будемо бачити потім в ЮАІКІ самого Гітхаба. Далі ми налаштовуємо тригер. Тобто він у нас буде реагувати на кожен реліз, який у нас запаблішен. Далі ми створюємо одну джобу, яка називається у нас деплой. Далі по конфігурації раннера вона буде використовувати імідж ubuntu От, І далі є у нас якийсь перелік степів. Тобто кроків, які ми повинні кожного разу виконувати, щоб досягти нашої головної ціль. А саме це зібрати нову версію нашого констракту і запаблішити його в репозиторій Пайпай. Сам GitHub Actions може використовувати такі речі, як ActionS. Тобто, це набір бібліотек, в яких вже відповідно запаковані деякі речі, які ми можемо вже не робити. Самостійно за допомогою шелу чи наших власних башскриптів. Як ми бачимо, перший степ у нас це склонувати код репозиторію е, у тому стані, на який ми зробили триггер. Тобто це на тег. Далі це е, встановити Python. Е, у нас є така бібліотека, як Setup Python в версії 3. От, е, далі ми повинні встановити dependencies, які у нас е, написані в файлі. Це у нас Away CDKліp та Construct. Далі ми білдимо наш пакедж через команду, запуск команди Python-mbuild, яка буде у нас під капотом використовувати наш Setup Tools. Ось, він згенерить нам якийсь артефакт, і після того у нас є фінальний степ: це запаблішити пакет. Для цього ми використовуємо. Таку бібліотеку, як GitHub Actions, PyPy Publish. От, тобто Вона всередині має ті самі кроки, які ми робили локально. Тобто, по суті, це обгорка або врапер навколо твайн, який ми використовували на попередньому відео. От, і ми також передаємо через параметр віз, ми, ми можемо передати деякі environment variables. У даному випадку, це user, це спеціальний тип юзера, який буде мати назву 2 _token, от, І у якості пароля ми передаємо значення нашого токену із secrets цього пайплайну. З пайплайном розібралась, тепер давайте його протестуємо. Для того, щоб зробити нову версію, перш за все, ми повинні зробити зміни в setup.py, а саме змінити версію у цьому файлі. Інакше ми будемо будувати новий. Пакедж з тою самою версією, і коли ми будемо намагатися паблішити його в PyPy, то ми отримаємо помилку, тому що пакет з такою версією вже існує. Ось тому ми повинні створити нову версію. Також ми зробимо деякі зміни в наш CDK-конструкт. Тобто ми, можемо, ми змінимо, наприклад, що ми будемо по дефолту створювати також Isolated Subnets, і кількість Availability Zone у нас буде, наприклад. Давайте зробимо дві. Ось git status, Тобто у нас є зміни в двох файлах, додаємо їх. Тобто весді Construct і setup.py. Після цього робимо git commit. І після того робимо git tag. Створимо новий анотований тег, який створить у нас новий git object, на відміну від звичайного git тегу. Версія у нас буде 0.8 і message. Також для версії 08. Робимо git пуш. Перевіряємо в git log, що у нас так є. Новий коміт для тегу, тобто анотований коміт і останні наші зміни. Так, і тепер ми йдемо в наш репозиторій. У нас є один тег, і ми хочемо створити ще. Один реліз, тобто йдемо в текст, тепер в releases і робимо draft New Release, обираємо тег, у нас буде V008 dev. З um, девелопа, створюємо реліз notes. Так, і. В принципі, залишається тільки зробити publish-release. Ось, як ми бачимо, у нас є два assets з source-кодом для цього релізу, і також після того переходимо в сам Actions. І, як ми бачимо, у нас є один workflow. він називається upload Python Package. Тобто, відповідно до того, що ми написали тут. Ось. І, як ми бачимо, коли ми зробили. Два нових коміти, звичайний і анотований тег. У нас цей пайплайн не спрацьовував, тому що у нас якраз ми налаштували, що він тригериться у нас тільки на нові релізи, які ми запаблішили. Ми зробили новий реліз, як ми бачимо, він у нас відпрацював. Тобто, як ми бачимо, це у нас завантажується код. Після того ми встановлюємо. Python environment, встановлюємо Dependencies. Робимо build-пакету. Після того ми його паблішимо, І, як ми бачимо, ми в PyPy з директорії Dist, tar.gz і VHL-файл. Тобто, все так само, як ми робили руками. У нас тепер робить автоматизація за нас. Ось, І, як ми бачимо, publishing прийшов успішний. Ми можемо побачити нову версію у нас в PayPal репозиторії і також ми можемо спробувати її встановити собі локально. От у нас вже є команда. Дамо Force, щоб переписати стару версію, яка у нас була. Запускаємо. Так, пише, що нема, але насправді це тільки тому, що воно ще не оновило кеш. І, як ми бачимо, воно все встановило, і нам залишилось тільки перевірити все це діло. Так, і робимо pip show і для версії 0.8 dev, як ми бачимо, ось location. Робимо CD в цей location. І робимо в CD в AVCDC Construct. І тепер construct.py, Head-n10. І як ми бачимо, ось у нас останні зміни попали. Тобто, набор isolate subnets по дефолту у нас тепер один, і availability zones по дефолту у нас два. Ось, як ми бачимо, все у нас спрацювало. Як ви могли побачити, налаштування базового Continuous Integration не є дуже важкою задачею. Тобто нам потрібно виконувати головні кроки. Це, по-перше, це девелопери повинні комітити якомога частіше свої зміни у відповідні репозиторії і у відповідні гілки або бренчі. І також ми на цій гід активності, використовуючи веб-хук або нативні інструменти, які є в той чи іншій системі Continuous Integration, наприклад, GitLab або GitHub Actions, Ось налаштувати якусь базову автоматизацію, яка буде реагувати на гід-подію, та виконувати якусь запрограмовану дію, тобто або запускати юніт тести, або запускати динамічний код от, І після того якраз таки робити білд нового пакету і паблішити його в якийсь репозиторій або артефакт-реджестрі. Як ми могли побачити, ми цю задачу виконали. Якщо вам сподобалось, ставте свою подобайку, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в нових відео.